Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. Я ведуча Соломія Струс. У ці хвилини тернополяни приносять жіноче взуття на театральний майдан міста. У такий спосіб вони долучилися до всеукраїнської акції «16 днів проти насильства», розповіла співорганізаторка акції Яна Шкуратова. За її словами, за допомогою акції хочуть привернути увагу суспільства до насильства над жінками. На акції зараз перебуває наша кореспондентка Богдана Сарабун. Вона з нами на прямому зв'язку. Ми зараз на театральному майдані. Тут о 13-й годині розпочалася акція проти насильства над жінками. За словами співорганізаторки акції Яни Шкуратової, тут позаду мене зараз є близько 600 пар жіночого взуття. Вони символізують цифру 600. Це жінки, які щороку гинуть від домашнього насильства. Акція розпочалася також з історій жінок, які стикалися в сім'ї, знайомі з насильством. А також зараз тернополянам будуть показувати ролик, що робити, якщо ви стикаєтеся з насильством, куди звертатися, куди дзвонити. Також тернополянам роздали додаткову літературу. Це також номери, гарячі лінії, куди звертатися, якщо ви стали свідком домашнього насильства або ж насильство сталося з вами. Всеукраїнська акція «16 днів проти насильства» триває з 25 листопада до 10 грудня, розповіла Яна Шкуратова. До заходу долучився тернопільський осередок Асоціації жінок України «Дія». Ця організація захищає соціальні, економічні, політичні права жінок і членів їхніх родин. Створили її у 2016 році. За словами інспектора управління Нацполіції області, до поліцейських Тернопільщини з початку цього року надійшло більше 4 000 повідомлень про домашнє насильство. 3880 з них – це повідомлення від жінок. Від сьогодні учасники АТО, ООС та переселенці можуть подавати заяви на отримання пільгового кредиту для придбання житла. Станом на 13-ту годину зареєструвалося близько 10 осіб, повідомив директор Тернопільського регіонального управління Держмолоджитло Андрій Козак. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. Тернополянка Любов Сисак – дружина учасника АТО. Разом з чоловіком та двома дорослими дітьми мешкають на 18 квадратних метрах у гуртожитку. Сьогодні прийшла, аби зареєструватися для отримання пільгового кредиту. Досить хороші умови для того, щоб отримати своє житло, яке давно чекається, і не було можливостей таким, щоб і самим купити, і по державному кредитуванню всякі нюанси бувають, що не підходять одній чи другій сім'ї. І пробуємо, ми надіємося, що вже будемо скоро в своїй домівці. Яна Шкуратова – переселенка з Луганська. До Тернополя разом з сім'єю переїхала у 2014-му. Сьогодні є радницею соціальної згуртованості в Тернопільській області. Це житло можна придбати в будь-якому куточку України. Закликаю кожного переселенця зареєструватися і стати в чергу на цю програму, тому що вона дійсно дає можливість отримати собі те житло, яке ви хочете, і на пільгових умовах. Директор Тернопільського регіонального управління Держмолоджитло Андрій Козак розповідає. Це є нова бюджетна програма, яка полягає в тому, що за рахунок коштів державного бюджету будуть надаватися кредити внутрішньо переміщеним особам та учасникам АТО. Це є мова, йде про кредит під 3% річних від залишкової суми на термін до 20 років, але не більше, ніж час виходу на пенсію. Розрахунок площі на отримання кредиту йде 21 квадратний метр на кожного члена сім'ї плюс 10,5 на сім'ю. Вартість квадратного метра для Тернопільської області не повинна перевищувати 16600 ринок. За словами Андрія Козака, зареєструватися для участі в програмі можна безпосередньо в управлінні або в режимі онлайн. На цьому ж таки сайті центральному, внизу сайту є карта України, де знаходимо Тернопільську область, відкривається сторіночка Тернопільського регіонального управління. І в розділі «Житлові програми» знаходимо кредит для ВПО та АТО. Відкриваємо цей розділ. В даному розділі є викладені всі матеріали, які стосуються загальної інформації, умов отримання необхідних документів по цій програмі. Відповідно, для того, щоб електронно зареєструватися в розділі «Подати заяву анкету», яку відкриваємо, є викладена інструкція, зразки заповнення, повідомлення про обробку персональних даних.
Бажаючим скористатися електронною реєстрацією необхідно стягнути, скачати заяву про наміри отримати кредит, анкета громадянина кандидата і, якщо це є сім'я, то також анкети членів сім'ї громадянина кандидата. Ці бланки заповнюються від руки розбірливо, тоді скануються або з допомогою смартфона робиться PDF-варіант, відправляється на нашу електронну пошту. Протягом дня ці документи будуть оброблені. Зареєструватися для участі у програмі «Держмолодь житло» можна до 18 години 5 грудня. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі відбувається фестиваль творчості дітей з інвалідністю «З вірою у майбутнє». У Подолянах діє 8 тематичних локацій, на яких діти можуть взяти участь у майстер-класах, таких як живопис і казкотворення. Фестиваль організували, щоб допомогти дітям з інвалідністю розкрити їхні таланти, розповіла співорганізаторка заходу Оксана Гоменюк. Захід розпочався о 9-й годині. Його проводять до Міжнародного дня людей з інвалідністю. Триватиме він до 16-ї години. Там зараз перебуває наша кореспондентка Діана Ярошенко. Дивіться її репортаж о 17:00. Сьогодні передостанній день акції «Місяць жіночого здоров'я», яку проводять у Тернополі з 4 листопада. За цей час у філії жіночої консультації другої міської лікарні, що на вулиці Замкова, скористалися близько 300 тернополянок, повідомила завідувачка філії Ірина Лука. Під час нього жінки отримували флаєри, з яких можуть без черги пройти огляд у гінеколога та безкоштовно отримати для огляду гінекологічні набори. Відвідувані в середньому 20 чоловік, найбільше, так як от бачу, веду статистику, було у нас 12 листопада, це 29 жінок прийняли. Є жінки фізично здорові, тобто ми ніякої патології не виявляємо, але загалом є і багато патологій, що виявляється. Це фіброміоми матки великих розмірів, це кісти яйників, про які жінки не здогадувалися. Це, скажімо, різні порушення менструального циклу, ендокринопатії. Тобто це все, що жінка десь щось її турбувало, але загалом, можливо, брак часу, можливо, страх, його також не можна виключати, це все не дозволяло їм прийти. Завдяки цій акції, звичайно ж, це безкоштовно, без черги, вона спокійно приходить, отримує талон, отримує оглядовий набір, це все проходить дуже комфортно. Сьогодні з 9 години до цього часу, скажімо, до 11, у нас було 5 жінок по флаєру, ми виявили одну дисплазію, одну фіброміому, одну мастопатію дифузну і 2 профогляди. Таке, ну, якби здорові жінки. Деякі жінки не були протягом 5 років, деякі протягом 9 років, деякі протягом 2 років не приходять. За словами ініціаторки акції, депутатки Тернопільської міськради Наталії Шелемийчук, на проєкт з міського бюджету депутати виділили 50 тисяч гривень. Про огляд за флаєрами жінки зможуть пройти ще завтра з 8 до 12 години. Завтра акція завершиться. У ці хвилини 15 студентів факультету економіки та менеджменту Тернопільського технічного університету спільно з благодійним фондом «Пам'ять і любов» проводять акцію «Подаруй дитині свято». Вона відбувається біля пам'ятника Івану Франку у Тернополі. Студенти продають кульки з побажаннями. Кошти, які виручать, передадуть для дітей-сиротинця з Нового села Підволочиського району, повідомив співорганізатор акції Назарій Мінько. Загалом, каже, приготували 100 кульок. Діти-сироти – це є наше майбутнє. Це є діти, які живуть без батьків і яким потрібна ця допомога. Ціль акції – зібрати кошти, речі, одяг, канцелярію, солодкі гостинці для дітей-сиріт з Новосільського дитячого приюту. Наші волонтери підготували невеличку ігру, тобто це шарики, в яких знаходяться цитати, побажання, а також невеличкі призи для людей, які придбають ці шарики, тим самим вони передадуть кошти для дітей-сиріт. Благодійний фонд «Пам'ять і любов» створений у червні цього року. Його діяльність – це допомога дітям-сиротам, бійцям операції Об'єднаних сил та відновлення храмів. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 17-й годині. Також заходьте на нашу сторінку у Фейсбуці або сайт. На все добре!